Махінації з землею, поради у вирішенні сімейних конфліктів, корупція у владі та багато інших питань порушували жителі Тернопільського району, спілкуючись з начальником обласного управління міліції Олександром Богомолом. Керівник міліції провів особистий прийом громадян, на який записалися краяни. Я підписав доручення, ми два тижні вже займаємося магазинами, які працюють після 10-ї години щодо продажу алкогольних напоїв. По місту легше проконтролювати, тому що все на виду і все близько. В село, поки доїдеш, поки то вже всі знають, а тим більше, що вони ж алкоголь не ховають, тримають під полою, ще й фальсифікат продають. Одне з основних питань, яке турбувало людей, це зловживання та махінації з землею. Мешканці Тернопільського району звернулися до Олександра Богомола допомогти розібратися у питаннях незаконного відчуження землі. Люди занепокоєні, що прийде день, і вони дізнаються, що земля, ліси та озера уже не належать громаді. Про свої підозри щодо корупційних діянь деяких керівників району виявили депутати місцевої райради. Занепокоєні мешканці краю тим, що на Тернопільщину можуть повернутися 90-ті роки, і ними керуватиме криміналітет. Якщо хтось собі дозволяє десь якісь вимагання, у нас буквально пару днів назад одне було, друге. Я надіюсь, 90-ті не вернуться в Тернопіль. У правоохоронців сьогодні достатньо сил та засобів, щоб боротися з будь-якими проявами насильства та протиправними діяннями. Цікавилися люди і резонансними злочинами, а також тим, як вберегтися і не стати жертвою шахраїв. Мешканці просили достеменніше перевіряти внутрішніх мігрантів, які приїжджають до нас зі Сходу, а особливо тих, які мешкають сьогодні у селищі Велика Березовиця. Про незаконність відчуження майна на території Довжанківської сільської ради попросив розібратися її голова. Керівник міліції запевнив, що з'ясує питання несумлінних орендодавців, які у селі Довжанка взяли в оренду приміщення і, за словами людей, не платять податків. Перевірить Олександр Богомол і законність використання надр водонапірної башти, власник якої продає місцевим мешканцям та школі воду. З проханням пришвидшити розслідування, розпочати раніше кримінальних проваджень, звернулися кілька мешканців Тернопільського району. Олександр Богомол одразу ж доручив передати проблемні справи в обласне слідче управління. Не оминули люди і питань роботи громадських організацій та співпраці з ними правоохоронців. Керівник міліції запевнив, що питання, з якими приходили громадяни, він візьме під особистий контроль та зобов'яже відповідні служби вивчити усі проблеми та знайти їх вирішення.